Добрий день. Скажіть нам, будь ласка, ось цей указ, який підписав Путін учора, наскільки він взагалі змінить ситуацію, яка складається зараз на ринку нафтопродуктів? Чи стануть європейці на цю стежину і будуть дослуховуватися до ось цього шантажу? Чи це жодним чином не вплине? Бо ми теж знаємо, що і стелю цін вони запровадили достатньо високу. Ну, дивіться, насправді розуміти, що цей указ, рішення, воно є радше в першу чергу, по-перше, така зеркальна відповідь на санкції, на ембарго, на граничну ціну, от стелю цін, так, на нафту. Тобто, до певної міри, таке політичне рішення, щоб продемонструвати, що і Росія також ухвалює відповідні такі санкційні рішення, тобто всередині країни, регулюючи те, що не можна буде продавати нафту, ну, нижче цієї ціни. Тобто, коли підприємство захоче продати, воно не зможе продати там нижче 60 доларів. Що це по факту означає? По факту це означає те, що компанії, які працюють в Росії сьогодні, так, які видобувають нафту, вони будуть також, в принципі, координувати свою діяльність, які зараз координують з російською владою. Ну, дивіться, насправді треба розуміти, що 60 доларів гранична ціна, оця стеля цін, так, вона не є чимось таким надзвичайним. Тобто, по-перше, сьогодні ціна Urals, вона вже становить менше 60 доларів. Тобто, 55-60, тобто десь в такому коридорі. І тому, відповідно, говорити про те, що це суттєво вплине на нинішні закупівлі, так не можна, тому що фактично така ціна, яка є, вона сьогодні якби і ринкова. Тобто не можна сказати, що компанії будуть переплачувати або будуть пропонувати нижчу ціну для російської нафти. З іншої сторони, треба розуміти, що Росія, в принципі, якщо подивитися по ціні середній, яка вона продавала нафту в цьому році, то відповідно це десь було 150 мільярдів доларів. А ціна, яка, наприклад, ну це 85 доларів була середня ціна, а ціна, яка 60 доларів, вона дає десь приблизно 120 мільярдів доларів. Тобто ця різниця 30 мільярдів доларів, це те, що Росія, скажімо так, недоотримає. Тобто це не можна сказати, що це, ну, скажімо так, збитки, це недоотриманий прибуток. І з іншої сторони, насправді треба розуміти, що продовжують діяти різноманітні схеми, так, тобто схеми там поставки нафти через Індію, через Туреччину. Частина нафти, треба розуміти, 40% це інший сорт, ЕСПО він називається, це не Urals, він іде в Китай. Тобто Росія також заробляє на цьому гроші, і там ціна, ну, зазвичай десь на 25-30% дорожча, ніж Юралса. Тобто говорити про те, що ця гранична ціна, це, ну, скажімо так, вирішує всі проблеми і відразу, скажімо так, знижує можливість Росії заробляти кошти. Ну, так не можна, це дуже самонадіяно, в першу чергу. Ну, пане Юрію, я хотіла ось що спитати ще до того, що вчора в ефірі телемарафону міністерка енергетики говорила те, що Україна вимагала і просила, скоріше, так, щоб ось ця стеля цін була на рівні 30 доларів. Те саме і тоді, коли відбувалися ось ці дискусії в Європі, пропонували і країни і Балтії, і так само і Польща, ті, що теж межують, і ті, що наші справжні друзі, і ми це знаємо в усіх питаннях фактично. І ми знаємо так само, що Європейський Союз може переглядати ось цю стелю цін на нафту. Чи можуть вони це переглянути і спустити насправді до того, що може вдарити по Росії? Чи зважаючи на те, що ви зараз сказали, що Росія продає і в Китаї, і далі так само по світу, це також не відобразиться. Це дещо знизить її доходи, але не вдарить так, аби вона захотіла закінчити війну. Ну, я думаю, що просто фактично мова йде зараз про те, що європейські країни, так які от приєдналися, і Велика Сімка до граничної ціни 60 доларів, так, вони, по-перше, бачать зараз, що ціна також зростає на нафту, відповідно, Юрас буде також підтягуватися вище 70 доларів, і тому вони будуть, ну, скажімо так, все одно використовувати більш активніше ці схеми. Якщо ми побачимо поступову відмову країн Європейського Союзу від російської нафти, то, скоріш за все,
це вже буде проявлятися у 2023 році. Тобто це, скажімо так, зниження може становити десь 1-1.5 мільйона барелів на добу видобуток. Але така страшна цифра, насправді, вона не є страшною для Росії, тому що раніше, коли Росія приєднувалась, вона і завжди працює разом з ОПЕК, тобто поєднують свої дії, видобуток. Вони, в принципі, от в коронакризу, в інші економічні кризи, вони знижували видобуток десь на такий самий обсяг, тобто 1.5 мільйона барелів. Тому, скажімо так, це не вплине. А як вплине? Ось нещодавно просто з'явилася інформація про те, що турецькі, ті, хто закуповують безпосередньо нафту, і ті, хто її перевозять, відмовляються перевозити, тому що страхування на російську нафту також під табу. А ось цей механізм, він якої шкоди може завдати, на щастя, для Росії? Ну, тут якби питання, знову ж таки, буде більш, скажімо так, кристалізоване в наступному році, тому що ми побачили Кіпр і Мальта, наприклад, як одні з найбільших власників танкерного флоту, так, вони вивели значну частину своїх танкерів з-під європейської юрисдикції, тим самим фактично якби підтверджуючи те, що, власне, ну, що не збираються вони втрачати ринок, да, тієї ж російської нафти, не хочуть якби підтримувати ці санкції. Ну, фактично це означає це. І вони будуть далі перевозити нафту, і страхувати вони вже будуть у інших компаній, наприклад, можуть там не обов'язково європейських, британських, американських. Тобто це можуть бути і посередники цих країн, тобто, ну, представництва, точніше, в азіатських регіонах, там, в африканських регіонах, або це будуть китайські компанії, індійські. Тому страхування, да, це був би ефективний варіант, але якби, знову ж таки, в світі всі цього дотримувалися так. Я думаю, що поки що рано говорити про, що це ефективний механізм.